Де вони поставлять ці камери? На центральних вулицях міста і на перехресті. Треба в тому зданні ставити камери, тоді поможе. Якщо не поставлять, то не поможе. Я думаю, що якась користь буде, ефект буде. Не знаю, раз буде камера, навіть хтось щось, якийсь неправомірний чинок зробить, вже буде боятися, бо буде знати, що його знайдуть. Фотографії. Я думаю, що це буде так. Моя думка така. А як буде воно? Я думаю, камера буде нормальна. Да. Чи вважаєте, що все із цієї суми вистачить, чи можливо? Два з половиною мільйона? На 30 камер? Це дуже мало. Це що за камери буде стояти? Така, як в мене на вебці стоїть така, так? Ні, це дуже мало. Нормальна камера стоїть нормальний день. Цей ефект буде, так як я була в Європі, я бачила, що там є ці камери, і камери для людей, коли є порушення автомобіліста. Можете, вони... Якщо будуть кошти, будуть виділені і буде стояти, то вже люба людина, гараз стоїть камера, значить це вже до чогось буде зобов'язано. Ставили би лучше голосові повідомлення, як на некоторих перехрестях стоять. Я вважаю, що голосові повідомлення на кожному перехресті для глухонімих, тобто для сліпих, вони набагато ефективніші, ніж відеокамера. Тому що відеокамера якби не убезпечить рух на перехрестях, а голосове повідомлення убезпечить рух. Тобто відеокамери якби вони і нужні, і не нужні. Ну, не при зараженому суспільному становищі, щоб ставити відеокамери на кожному перехресті. Дуже потрібно. Для безпечності, зйомки і так далі. Я сам автомобіліст, але вважаю, що от у нас люди не зовсім правильно. Как говорится, проезжают перекрестки. Вот машина, допустим, остановилась. За такую остановку в Европе уже бы штраф. Он проехал линию стоп. Камера бы желательно. Не мешало бы. В мире это есть. Это нормально.